нашому рідному метрополітену за те, що продовжує метро сьогодні. Я отак стою і розумію, що в принципі можна співати, поки є сили, бо ніхто, сподіваюся, не спішить додому. Знову, ще я сподіваюся, що ті, хто живуть навколо, теж або люблять дуже п'яний зараз, в принципі, не трохи. Вибачте всі, хто не дуже любить Укрпіонець. Це один раз в два роки або в рік. Будь ласка, вибачте, дякую. Така споки, так скажіть, пісня затишчя для тих, хто сидить на балконах і думає, коли це закінчиться. Але пісня, яку ми можемо співати разом. Oh,